Якщо у вас немає ковзанів, то саме час їх придбати. Взимку в Івано-Франківську з'явиться ще одна цікава локація, де можна буде весело провести час. Льодовий каток. Знаходитись він буде прямо тут, біля міської ратуші. Зараз ведуться роботи зі встановлення спеціального обладнання, а випробувати каток можна буде вже з початку першого місяця зими. Ковзанка, каже міський голова, не боїться впливу зовнішніх температур. Спеціальна технологія дозволить експлуатувати каток, навіть якщо зима видасться відносно теплою. Навіть при плюсових температурах. Встановлює його підприємець зі Львова. Ковзанка – це достатньо хороша річ, яка приваблює туристів, яка приваблює жителів нашого міста і області. Я думаю, що цей професійний каток дозволить нам залучити максимальну кількість людей до заняття таким гарним видом спорту, як катанням на льоду. Біля катка можна одразу орендувати ковзани. У наявності буде 400 пар ковзанів, тож покататись зможуть усі охочі. Скільки потрібно буде заплатити, щоб вийти на ковзанку, поки невідомо. Але, каже міський голова, ціна не виходитиме за межі розумного. Для пільгових категорій діятимуть знижки. Мешканці Івано-Франківська кажуть, ідея встановлення у центрі міста такого катка хороша. Самі б залюбки покатались. Нормально, щоб діти були відпочивати, мали, бо то будуть канікули, нехай відпочивають. Це нормальне ставлення до дітей. Читала, бачила у Фейсбуці, дуже мені подобається, тому що я катаюся з дітьми ціле і змушена їхати у Львів. Дуже задоволена, якщо вона тут буде. Я вітаю це. Я сам буду, я колись любив кататись, у мене є і коньки є, і все, так що все нормально. Добре, молодці. Навколо катка буде працювати ярмарок, тож усі охочі зможуть не лише покататися на ковзанах, але й поїсти смаколиків чи придбати сувеніри. Андрій Соломка, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».